Натомість у Рівному військові взялися посилено охороняти спокій громадян. Чергують і самі, й разом із міліціонерами. Тинясь, Струнко. Микола Кормогородський працює у Рівному лише два тижні. До місцевої військової служби правопорядку перевівся з Євпаторії. Адже після окупації Криму відмовився переходити на бік росіян, лишившись вірним присязі. Командування прийняло мене тепло, надаю допомогу всю, яку можуть. Познайомився з цим особовим складом. Поки кримчанина до охорони порядку не залучають, йому потрібен час, аби вивчити місто. Втім, без роботи чоловік не сидить. Основні його задачі будуть це забезпечення перепускного режиму охорони, оборони, бази зберігання, яка знаходиться в СМТ Оржів. Через останні події на сході рівненські військові посилено охороняють місто. Щодня курсує 6 патрулів, у складі кожного троє бійців. У першу чергу перевіряють людей у формі або камуфляжі. Товаришу солдат, начальник патруля військової служби правопорядку, прапорщик Вівчук, пред'явіть, будь ласка, ваші документи. Після 6-ї вечора до військових приєднуються міліціонери. Жителі міста таку ініціативу схвалюють. Доцільно хай виявляють дезертирів, яких зараз призвали до лав Збройних сил, але кинули, виконують свій обов'язок. Пильність не зашкодить. Варто патрулювати. А чому? Тому що екстремістські заходи по всій Україні, треба їх припиняти на місці. Поки жодного екстреміста патрулі не виявили, лише кількох хуліганів на підпитку. Але з вулиць Рівного військові зникнуть, коли на сході України запанує спокій. Антон Топчій, Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко. Інформаційна програма «Сабиття. Рівне».